Геометрія – це розділ математики, що вивчає геометричні фігури та їх властивості. Геометрія виникла з практичних потреб, пов'язаних із вимірюванням наділів Землі. Тому в перекладі з грецької слово «геометрія» означає «землевимірювання», грецькою «гео» – «земля», «метрео» – «вимірюю». Першими геометрами можна вважати давньоєгипетських землемірів – селяни, які мали наділи землі на березі ріки Ніл, щороку змушені були відновлювати їхні межі. Після чергового розливу Нілу землеміри за допомогою шнура заново відміряли ділянки. На науку геометрію перетворили давні греки, які вивчали властивості ліній, многокутників, кругів, куль, циліндрів, пірамід тощо. Найвидатнішим давньогрецьким ученим-геометром був Евкліт. У відомих книгах із математики «Начала» латиною «Елементи» він виклав головні факти геометрії. Тому в школі ми вивчаємо Евклідову геометрію, елементарну геометрію.